Наталія Королевська разом з учасницями Національної платформи «Жінки за мир» звернулися до Конституційного суду. Жінки наполягають, щоб судді визнали неконституційними норми про збільшення страхового стажу, зменшення коефіцієнта розрахунку пенсій, скасування права дострокового виходу на пенсію для вчителів, лікарів, соцпрацівників, шахтарів, металургів та інших пільгових категорій, а також цілий ряд інших норм реформи. Половина людей не получили либо ничего, либо копеечки получили к той мизерной пенсии, которая у них была. Поэтому мы что требуем сегодня от суда? Чтобы они приняли решение о неконституционности уменьшения коэффициента. Під поданням до Конституційного суду України підписалися 50 нардепів. Збором підписів займалася Наталя Королевська. Це рішення було прийнято на з'їзді жінок-депутатів всіх рівнів, який «Жінки за мир» провели на минулому тижні в парламенті. Ми требуємо коефіцієнт повернути, як було раніше, і всім людям пересчитати пенсію. Сьогодні пенсія в країні менше 3,5 тисяч гривень бути не може. Это обращение касается еще и нормы, когда на 20 лет повышают страховой стаж. В нашей стране, в нынешних условиях экономических, это антиконституционно. И мы также требуем отменить это повышение страхового стажа и отменить то, что они лишили сегодня права учителей, врачей, социальных работников, летчиков, шахтеров, металлургов уходить на пенсию по выслуге лет. Наталія Королевська наголосила, що жінки України вимагають, щоб Конституційний суд розглянув у встановлені законом строки звернення, які було передано, а також відмінив антиконституційні норми прийнятої пенсійної реформи. Ми требуємо, щоб соціальні стандарти були пересчитані, щоб пенсію людям дали не менше 3,5 тисяч гривень, а прожиточний мінімум не менше 3200 гривень. Сьогодні це єдиний шанс, щоб 2018 рік стал годом, когда мы от войны начнем переходить к восстановлению социальной защиты, к восстановлению мира в нашей стране. Народний депутат також зареєструвала законопроект номер 7237, написаний за участю жінок, який вносить зміни в пенсійну реформу. У цьому законопроекті вказується, як прибрати з реформи шокові норми і як правильно провести осучаснення пенсій. We'll be right back.